Юрій Винничук, аптекар, роман, видавництво «Фоліо», Харків, 2015 рік. Читає Галина Шумська. Юрій Винничук народився 1952 року, український письменник, поет, драматург, літературний діяч. Живе і працює у Львові. Автор книг «Житіє гаремної», «Мальва Ланда», «Легенди Львова», «Весняні ігри в осінніх садах», «Книга року ВВС 2005», «Діви ночі» та багатьох інших. 2012 року у видавництві «Фоліо» вийшов друком роман Юрія Винничука «Танго смерті», який став переможцем конкурсу «Книга року ВВС 2012». Події нового роману Юрія Винничука «Аптекар» відбуваються у 1646-1648 роках. Спочатку у Венеційській республіці, а далі у Львові. Історичне тло уміло використане для захопливої гри в дійсне-недійсне, де персонажі історичні сусідять з вигаданими, а їхні складні стосунки формуються у любовні трикутники. Фантазійні описи звучать як реальні. Авторська вигадка відходить на другий план, змушуючи читача вірити у світ, витканий зі сну. Проза Винничука – це завжди інтригуюча оповідь завдяки бурхливій уяві майстра вишуканих стилізацій. Автор знову дивує тим, що новий роман, який поєднує у собі метафоричність і гострий сюжет, не схожий на жоден попередній. Хоча окремі натяки й алюзії єднають його з «Танго смерті». У цьому місті, як і у Венеції, стало звичним зустрічати на ринку людей з усіх країн світу у власному вбранні. Місто віддалене від моря на понад 100 миль. Але коли побачиш, як на ринку при бочках Мальвазії вирує натовп критян, турків, греків, італійців, зодягнених так, мов би, щойно зійшли з корабля, то здається, що тут порт відразу за брамою міста. Мартин Груневек, 1562 після 1606. Німецький купець і мандрівник. Примітка. Мальвазія – вино з одноіменного винограду, що росте на Середземномор'ї. Вступ. Вона біжить лісом, чорним і непривітним, ковзаючи у своїх легеньких чобітках та зашпортуючись за хмиз і коріння. Ожина шарпає стегна, гілки висмикують волосся, а вона біжить і дослухається до переслідувачів. Темні, розчухрані ялиці тягнуть до неї своє галузя. Дорогу перепинає каміння, заросле слизьким мохом, а то й цілі скелі, з яких вистромлюються чорні руки і хапають її за плечі. Зловісний шепіт обволікує з усіх боків. Здається, усе для неї в цьому лісі вороже. Нема жодної можливості сховатися, бодай якоїсь нори чи печери, де можна зачаїтися, і щоб ніхто, окрім неї, не міг туди проникнути. Хочеться перетворитися на вивірку. Страх б'ється в її грудях, сльози заливають очі, вона відчуває, що задихається. «Не хочу, не хочу», – шепоче вона і біжить. А над головою зриваються розлючені птахи і крають повітря крильми. Вона розуміє, що це кінець, їй не вдасться врятуватися, але надія ще жевріє. Голоси переслідувачів зливаються з шумом дерев, тріскотом гілок, голосним тупотом і брязкотом зброї. Вона біжить у них на очах і чує їхній регіт. Для них це звичайне полювання. Вони її не помилують за те, що вчинила. За таке не милують. За таке убивають. Бо вона ніхто.
вона має не більше прав на життя, ніж яка-небудь комашка. Ноги і руки печуть від безлічі подряпин, але все це ще можна стерпіти і пережити. Головне – врятуватися, вирватися з лісу, адже він не безмежний. Вона впевнена, що біжить у правильному напрямку, туди, звідки її привезли. Ось-ось має вигулькнути прогалина, а там і луг, а на лузі – пасовисько і люди. І їй уже здається, що бачить просвіти між деревами, бачить цілі снопи соняшного проміння. Вона біжить з усіх сил, відчуваючи, як повітря розриває їй груди. Повітря стає пекучим і болючим. Вона вже дихає суцільними зойками і схлипами. Але попереду манить до себе світло, яке вселяє надію. Та не просто світло, а великий ясний простір, який вона зараз розпанахає своїм розпачливим криком, неймовірно голосним, таким, що докотиться до мурів міста. Ліс розступається, вона вибігає на зруб, минаючи пеньки і зрізані стовбури, і тепер уже вірить, що врятується. Вона жодного разу не озирається, але чує їх, тих мисливців, які йдуть за нею. О, ні, не йдуть, вони їдуть на конях. І тут її пронизує страшний і безпросвітний здогад. Вони з нею лише бавляться, розтягують утіху, і якби хотіли, то давно б уже наздогнали і затоптали копитами. Уся її втеча – тільки забава, розвага й не більше. Їй не вдасться вирватися за межі лісу, і тоді сили її покидають. Розділ перший. Чорна опаска. Із записок Лукаша Гулевича, доктора медицини у місті Львові, писаних 23 березня року Божого 1648. Во ім'я Господа нашого Ісуса Христа і Пресвятої Богородиці, хочу я, Лукаш Гулевич, будучи при пам'яті і в цілім розумі моїм, скласти оце признання перед лицем смерті, та на випадок, якби Бог милосердний душу мою з грішним тілом розлучив, тую в руки владиці Богу Отцю Вседержителю поручаю, уповаючи на милість Його. А тіло моє грішне, хто б у землю не поховав, зате йому маю надію в ласці Божій, і ж Бог милосердний заплатить. Народився я у Страдчі під Яневом у родині місцевого пароха, де провів найкращі роки мого життя, сповнені безтурботності і тихого дитячого щастя, яке час від часу все ж було замрячене смертями і втратами. Родина моя була не надто заможною, але господарною. Батько умів не тільки правити службу Божу, але й торгувати худобою, переганяючи у Мадярщину корів, а назад женучи коней. А при цьому не раз йому ще й доводилося давати відсіч розбишакам. Та з віком врешті покинув цю вигідну справу і завів пасіку. Отож, він будь-якою ціною хотів, щоб я вивчився на когось путнього, бачачи, що з мене ані парох, ані гендляр не вийде. І збирав шелях до шеляга, відмовляючи собі в найнеобхіднішому та вдягаючись у ту саму стару вицвілу реверенду, в якій заступив уперше на службу. На коли я підріс і настала пора мене відряджати у світи, у батьків не зосталося, окрім мене, нікого з дітей. Старший мій брат, як то було поширено серед галичан, пішов на службу до королівських драгунів та загинув у бою з козаками Тараса Трясила. Дві менші сестри померли ще малими. І коли настав той день, що тато вивів зі стайні коня, на якого хухав і дмухав,
не даючи його до жодного запрягу, а воліючи всюди трюхикати на своїй старій шкапині, а мама з мокрим від сліз обличчям обцілувала мене, я з жахом усвідомив, що можу більше їх уже не побачити, адже я був доволі пізньою дитиною. Мені підкотився клубок до горла, і я ледве стримав себе, аби не просльозитися, відчуваючи, що це тільки ще більше засмутить моїх батьків. Той світ, який чекав на мене, манив мене і розкривав свої обійми, либонь випустить мене не так скоро, і не знати, чи вдасться мені пристосовуватися до його примх і звичаїв. Я почувався, як пташина, що раптом вивалилася з гнізда. Попереду стелилася далека дорога без повернення. Така подорож сильно відрізнялася від будь-якої іншої, яка б у кінцевому результаті вела до рідної брами. Моя дорога вела в незнане і не була обмежена в часі. Вона могла тривати не від скільки, виплітаючи переді мною павутину стежок, лабіринти незвіданих путівців з тривожними знаками на перехрестях. Звичайно ж, я тоді ще не думав про те, що тільки така подорож, подорож без наміру на повернення, відкриває нам нові обрії і нові вікна. Тато вручив мені невеличкого гаманця на дорогу і пояснив, що задля безпеки всі кошти на моє навчання передав Мордехаю Шиферу з Рави, від якого маю листа до його брата у Венеції, котрий поклав таку саму суму, яку отримав Мордехай, до банка Делла П'яза де Ріалто. У Мойшеля, брата Мордехая, є невеликий заїзний двір, і він радо прийме мене. Мама мене перехрестила, і я побачив на її обличчі лише смуток і розпач. Вона вже знала наперед, що ми більше ніколи не побачимося, і прагнула відбити мій образ не тільки розпачливим поглядом у своїй пам'яті, але й доторком, узявши моє обличчя в долоні і провівши по ньому пальцями. Я притулив до вуст її руки, вони пахли коноплями, які мама щойно тіпала, і запах цей залишився мені у пам'яті на все життя. Мандрівка моя до Венеції тривала 2,5 тижня і не запам'яталася нічим особливим, хіба що в Клагенфурті у мене поцупили коня, з який я обідав у шинку. На щастя, торба моя була при мені. Отже, далі я добирався коли пішки, а коли возами, намагаючись не залишатися в дорозі наодинці, бо всюди підстерігали розбійники та різні волоцюги і пройдисвіти, які тільки чекали на такого, як я, мандрівця. Заїзний двір під срібною черепахою, що містився у кварталі Ріальто, відповідав своїй назві лише частково, бо нічого срібного я там не помітив. Але що усі справді відзначалися черепашою непоспішністю, то так. І хоч я відшукав туди дорогу доволі швидко, але коли став питати про пана Шифера, то ніхто не міг второпати, чого я хочу, але при цьому вдавав, що з усією серйозністю замислюється над моїми словами, повторює їх, перебирає губами і корчить такі міни, мов би перебуває в неймовірно філософських роздумах. Я вже було й духом занепав, коли нарешті з'явився поважний коротконогий грубас і ударив мене по рамені. «А чи це не ти будеш, Лукаш, зі Страча?» «То я якраз той, кого ти шукаєш. Але тут я не Мойше Шифер, а Мікаеле Чіфері». І він зайшовся здоровим заразливим сміхом, який миттю підхопили всі присутні. А мені здалося, що й коні заіржали. «Тебе теж ніхто Лукашем тут кликати не буде», – потішив він мене. «І дуже скоро ти перетворишся на Луку або Лючіяно». По тих словах
потягнув мене всередину і пригостив здоровецьким шматком паштету з тушкованою капустою, яку я залив глечиком вина. А відтак він пояснив, у який спосіб я маю отримувати кошти на навчання і проживання. Усі гроші були розпарцельовані так, аби щомісяця я міг діставати 10 дукатів. І згодом я не міг не відзначити мудрості мого тата, який таким оторобом убезпечив мене від молодецьких поривів розтринькати кошти завчасу, що частенько траплялося з різними спудеями на моїх очах. І так я почав своє навчання в Падуанському університеті. Спочатку на фармації, а потім на хірургії, що тривало з перервами добрих 8 років. Бо в 1635 році я ще поїхав до Кенігсберга, де став свідком першої у Європі хірургічної операції на шлунку, яку здійснив славетний пізніше хірург Даніель Швабе. Операція та була дуже цікава. Трапився йому пацієнт доволі незвичний, а точніше хворий на голову, бо, надивившись на ярмарку на фокуси різних шелихвостів, загорівся й собі щось подібне показати сільським дівчатам. А що найбільше його вразили ковтачі ножів, то він, дурень непроторений, узявши звичайного ножа, став теж у пельку запихати, не здогадуючись, що штукарі використовують задля цієї мети спеціальні ножі, лезо яких легко заходить у руків'я. Одне слово, він того ножа таки запхав собі в горлянку, а ніж і проник простісінько у шлунок. А далі було так. Пацієнта прив'язали міцно до стола, дали йому випити шклянку аквавіти, а тоді пан Даніель узяв ланцет і розтяв йому спочатку живота, а тоді й шлунок, запхав руку і витяг ножа, котрий, коли його зміряли, мав 7 цалів. Примітка. Цаль, як і дюйм. 2,54 сантиметри. На щастя, той парубок був жилавим і без пуза, то легко вдалося його зашити. Публіка привітала цю дивовижну операцію оплесками, а пацієнта занесли на ношах до його дому. За кілька днів він уже ходив. Це видовище мене так вразило, що я вирішив залишитися у Кенігсберзі ще трохи. Понад то, що в 1637 році сталася друга знаменна подія, а я б сказав навіть революційна. Бо в той час, як по всій Європі розпанахування трупа з науковою метою забороняли і переслідували, за винятком хіба трупів страчених злочинців, а студенти мусили трупи викрадати на цвинтарях, аби провадити досліди, професор Бутнер збудував свій приватний анатомічний театр, де хірурги вже мали змогу оперувати і робити розтини для ширшого кола учнів. Мушу сказати, що і мені пофортунило брати участь у таких операціях, ба навіть кілька здійснив власноруч. Там таки у Кенігсберзі звела мене доля зі студентом Мартином Айрером із Зальцбурга, з яким ми потоваришували настільки, що не захотіли розлучатися, і я переконав його продовжити науку в Падуї. Він якраз вирішив після 2 років навчання на хірургії перейти на фармацію, а Падуя і Венеція славилися своїми фармацевтами. Отож, поки Мартин прів над старовинними фоліантами з фармакології, я учащав на підпільні анатомічні лекції. У Падуї з анатомічними лекціями були проблеми після того, як папа Боніфацій VIII заборонив розтин трупів. Але без виходу не буває. Підпільна торгівля трупами процвітала. Щойно когось поховають, наступного дня – його могила вже й порожня. Робилося це, звісно, потаємно, а викрадачі намагалися повертати могили у первісний вигляд. Траплялися випадки, коли задля зарібку навіть когось убивали, а труп продавали в університети.
Так що лекції з анатомії відбувалися у глухих підвалах і частіше серед ночі, аніж за дня. Мешкали ми з Мартином разом в однієї пані, яка провадила невелику пекарню. Так що проблеми з хлібом ми не мали. Хоча здебільшого цупили його, аніж купували. Та згодом вона вже нас постачала хлібом задарма, після того, як Мартин намовив її на омолодження. Процедура полягала в тому, що він їй став закапувати в очі сік беладони, від чого зіниці у неї розширювалися, і вона виглядала тепер мрійливою та загадковою, хоч і втрачала виразність зору. Обличчя вона намащувала Мартиновим кремом, який розгладжував зморшки, а настрій собі піднімала моїми краплями Афродіти, як назвали ми їх з Мартином, а насправді то був настій на звичайнісіньких мухоморах. Гриби я перетирав у ступці і заливав дуже міцною грапою. Днів за 2-3 зціджував і розливав у маленькі флакончики. Завдяки краплям Афродіти наша господиня була завжди весела і розсміяна. Могла реготати без причини, аж заливатися, чим непогано приваблювала покупців, які собі не стримувалися і хихотіли, заразившись її святковим настроєм. І врешті їй повелося таки обкрутити одного заможного купчика. Тепер вони реготали удвох, бо й купчик до тих крапель приласився, вихваляючи їх також як нестеменну підойму, в чому ми й самі переконалися, чуючи, які виляски долинають по ночах з їхньої спальні. Скінчивши науку, я почав роззиратися, куди б мені прикласти добуті знання, та яким би ото робом ще й удосконалити їх на практиці, а бажано при цьому знайти вигідне місце праці, бо батьківські гроші закінчилися, а самі вони на той час померли. Вертатися не було куди, та й у Падуї лишатися не було чого. Отож я перебрався до Венеції, сподіваючись напитати там щось вартісне. Але незабаром сталася подія, яка рішуче вплинула на моє життя і повернула його так, як я й не сподівався. Венеційська республіка переживала незлецький час. Торгівля розвивалася, гроші стікалися дзвінкими струмками і ніщо не віщувало лиха. Аж раптом наробили клопоту лицарі святого Іоанна, прозвані Мальтійськими, що успадкували від тамплієрів церкву і монастир у Венеції. Були то люди, які зневажали всіх, хто живе з торгівлі, у той час як ледь не вся Венеція торгувала. А отже, венеційці з лицарями ненавиділи одне одного навзаєм, та й за кожної нагоди шпигали. На противагу венеційцям, лицарів ніщо так не цікавило, як священна війна з турками. І їх незмірно лютило, що Венеція, загрузнувши в епікурейському побуті, впивається насолодами тоді, як турки поступово захоплюють щораз ширші терени Європи. А вже й зовсім їх розлютило, що венеційці намагалися будь-що-будь втримати мир із султаном і ні за що не хотіли необачним кроком його порушити. Лицарів венеційці терпіли і обмежувалися тільки нотами протесту, коли ті переходили межу, бо багато корисного ті лицарі чинили. Зокрема, Іоаннітський шпиталь у Венеції був надиво зразковим. Я сам у цьому переконався, коли відбував там практику з хірургії. Серед лицарів були дуже добрі медики. А вже про рівень гігієни нема що й казати. Рівного не було ніде. Та не забували лицарі й давніх своїх традицій. І час від часу тлумили турків, але не у відкритих битвах, а в піратських наскоках на турецькі кораблі.
і, захопившись тим розбійницьким ділом, не гребували розбивати й християнські кораблі, ба навіть венеційські. Врешті-решт, вони перетворилися для Венеції на неабиякий клопіт. Та скільки б разів венеційські дожі не протестували і не обурювалися, лицарі на те уваги не звертали і продовжували своє розбишатство навіть і після того, як у вересні 1644 року дож загрозив накласти арешт на все лицарське майно. За місяць після того лицарі спровокували війну. Ми з моїм товаришем Мартином, котрий теж завершив науку, перебували саме на одному з лицарських кораблів, що був частиною ескадри із 6 суден. Ми опікувалися пораненими, яких забрали з грецького острова Карпатос, викупивши їх з рук тамтешніх піратів. Дорогою перестріли турецькі галеони, і командор ескадри Рено ді Кавалья, бодай йому трясся, недовго розмірковуючи, наказав його взяти на абордаж. На галеоні вояків було, як кіт наплакав, тож вони не дуже опиралися і хутко склали зброю. Зате, як потім з'ясувалося, на борту перебували багаті турецькі прочани, що прямували до Мекки. Серед них був також старший євнух султанського двору – Кадій Мекки, а ще зо 30 незлецьких гаремових одалісок і близько півсотні грецьких рабів. Захопивши судно, ескадра причалила на острів Кандію, чи то пак, як прозвали його греки, Кріт, де лицарі висадили рабів і коней та запаслися водою. Але недовго ми перебували на Кандії. Небавом з'явився венеційський чиновник, вилаяв нас і наполіг, аби лицарі покинули острів, бо він не мав жодного бажання наражатися на гнів турків. Відтак ми ще причалювали в різних кінцях острова, але звідусіль нас гнали, як шолодивих псів, аж поки ми не прибули на Мальту, де й покинули турецький корабель, що був уже й геть непридатний для плавби. Султан Ібрагім, якого всі мали за шаленця, бо і як можна було не збожеволіти, провівши все своє свідоме життя в ув'язненні, почувши про те, що сталося з галеоном, збісився не на жарт і наказав повбивати геть усіх християн імперії. Ледве його окоськали та впрохали відкликати цей наказ, але наміру помститися венеційцям, яких він тепер мав за призвідців того розбишатства, не полишив. Для нього було достатньо, що лицарі причалювали на Кандії, яка належала Венеції, а отже венеційці мачали втім свій писок. За короткий час, коли ми з Мартином знову опинилися у Венеції, пролунала тривожна вість. Султан споряджає велику військову фльоту. Венеційці зі свого боку наготувалися до відсічі і набрали військо числом 2500, куди також входили військові інженери та медики. Ми відразу зголосилися до тієї команди. Понад то, що коштів на прожиття у нас ставало щораз менше і менше, а працювати за дякую та за харч у лицарському шпиталі ми вже не могли, бо обносилися так, що небавом уже б на жебраків стали скидатися. І так ото на 30 галерах і 2 галеонах під орудою Андреа Карнаро виплили ми 10 лютого 1645 року у напрямку Кандії, плануючи там закріпитися, бо всі тоді думали, що турки рушать на Мальту. Але в березні стало зрозуміло, що турки вирішили захопити саме Кандію. Тепер усе залежало від того, наскільки швидко прийде венеційська фльота. 30 квітня 400 турецьких вітрильників із 50 тисячами вояків проминули Дарданели,
а 25 червня завойовники вже висадилися на північному заході острова і захопили Ханью. Якби ми поквапилися, Ханью можна було б ще врятувати. Але наша фльота затрималася в дорозі, очікуючи ще 25 вітрильників з Тоскани і Неаполя та від Мальтійського ордена і Папи Римського. Це була велика помилка, яка потім далася в знаки. Доки ми прибули на острів, турки обложили фортецю Сан-Теодоро. Комендант Бяджо Джуліані, бачачи, що не втримає фортеці, дочекався початку облоги, впустив якомога більше турків усередину і підпалив склад із порохом. У повітря злетіли і турки, і мужні оборонці, і сама фортеця. А далі на нас чигала халепа за халепою. Бо, на жаль, венеційські скупердяї виділили на кампанію надто мало коштів, і Корнаро з великими труднощами міг набрати військо на самому острові. А потім адмірал Корнаро раптом з'їхав з глузду. Ну, правду кажучи, ми й раніше зауважували за ним різні бзики і дивувалися, якому мудрагелеві спало на думку вибрати саме його на командувача фльоти. Бо він, бувало, замикався у своїй каюті і ні за що не бажав виходити, коли до зарізу потребували якихось його вказівок. А замикався він там не задля коїсь там феї Середземномор'я, а просто тому, що бавився восковими солдатиками, яких мав щось із сотню, та вів з ними баталії, розставляючи на підлозі та рачкуючи коло них, як жебрак, що збирає розсипані гроші. Одне слово, він чкурнув, пересівши на корабель, що мав завести біженців до Венеції. Ми пробували відбити Ханью, але через шторм змушені були відступати. Друга халепа не забарилася. Частина фльоти під командуванням папського адмірала Ніколо Людовізі, володаря П'ємбіно, котрий і до того нарікав на експедицію та демонстрував свою нехідь до неї, повернулася додому. Венеція зосталася сам на сам із турками. Що й казати, Венеція і раніше мусила розраховувати лише на свої сили. А відтак з Венеції на Кандію почали вирушати кораблі за кораблями, вантажені розмаїтим спорядженням і харчами. Та бракувало головного. На острові не було верховного головнокомандувача. Не було людини, яка б могла очолити опір туркам. Сенат Венеції довго дебатував на цю тему, заки не вибрали самого дожа Франческо Еріцо, старого трухлявого гриба, що недавно тільки відсвяткував свої 80-ті уродини, та ще й з таким розмахом, мов би, країна не вела війни. На щастя для Венеції, уже самі приготування до походу так старого вимотали, що за 3 тижні, 3 січня 1646 року, він віддав Богу душу. Його крісло успадкував Франческо Молін. Теж уже чоловік старої дати, але венеційці геть відкинули ідею призначати верховного головнокомандувача. А що не вистачало грошей, то стали відкрито торгувати посадами прокураторів по 20 тисяч дукатів кожна. Багатії відразу кинулися купувати. І небавом вдалося продати їх щось до півсотні, але вже по 80 тисяч. Далі за яких 200 дукатів продавали місця у Великій Раді. А хто хотів увійти до стану аристократів, мусив узяти на утримання на весь рік 1000 вояків. А на це йшло вже не менше 60 тисяч. Одне слово, тяглася ця катеринка довго. Венеційцям ніхто на допомогу не йшов, і союзників у них не було. Але їхня фльота мужньо відбивала всі атаки невірних. Нас із Мартином приписали до корабля, що був під орудою
Томазо Морозіні і називався «Санта Каталіна». І ото, коли ми в числі 23 кораблів блокували доступ до Дарданел, втримуючи турецьку фльоту в Мармуровому морі, для нас обох настав рішенець тієї затяжної кампанії. Як я вже писав, султан Ібрагім був неабияким шаленцем, і те, що турецька фльота ніяк не могла пробитися крізь нас, вивело його з рівноваги. Він наказав негайно відрубати своєму адміралові голову. Наступний адмірал, добре розуміючи, яка його доля чекає, виявив подивогідну рішучість і врешті-решт пробився крізь лінію наших кораблів. Що й казати? Наувихалися ми з Мартином за весь той час так, що ходили як причмелені, бо довелося нам безліч куль добувати, а ще більше ран зашивати, руки і ноги ампутувати, а що медиків бракувало, то нас і на інші кораблі перекидали. За таку нашу спритність сам адмірал вручив нам по цілому гаману дукатів. Пробули ми в морі, беручи участь у нескінченних битвах та облогах, майже півтора роки. І були б ще залишалися, але турецьке ядро зачепило моє коліно так невдатно, що я відразу став калікою, а Мартин втратив око. Мені було важко ходити на милицях і брати участь у битвах, як раніше, не маючи змоги на хуткий маневр, та ще й на кораблі, який увесь час вигойдувався. Користі з мене як медика було менше, хоч і намагався я ще віддано служити богові Асклепію. На щастя, прибуло нове медичне поповнення, і тоді було вирішено відправити нас назад до Венеції. Хоча адмірал і був проти, допоки ми не пообіцяли йому, що як підлікуємося, то повернемося. Однак з мене тієї війни вже було досить, бо видно було і неозброєним оком, що кінця їй не буде і краю. У Венеції ми справді підлікувалися. Мартин, щоправда, ока не врятував, але нога моя зажила, і я вже міг ходити без палички, хоч і накульгував. Ми з радістю надолужували те, що втратили на війні, пірнувши у гулянки та в любошні пригоди, деколи із дуелями. Але, вочевидь, таке веселе життя, яке мали ми на ту пору, довго тривати не могло, бо гроші закінчувалися. Якийсь час я пробував самотужки знайти, куди б мені прибитися. Але республіка перебувала у стані війни, на всьому економили, і медикам пропонували працювати лише за стіл та ліжко, хоч і обіцяли з часом знайти якісь кошти. Ну, я подумав, що саме на таких умовах і працював майже увесь час, рідко коли отримуючи оплату, і вже у свої 30 з лишком років мав би до чогось і доробитися, а то ні хати, ні дружини, ба навіть уже й на дівку грошей катма. Ну, врешті, добре все розваживши та розуміючи, що і тієї ж мені дукатів, що зосталися, небавом не стане, я вирішив вертати в Русь, згадавши про свого університетського товариша, який виїхав давніше, діставши запрошення у маєток черкаського полковника. Він же ж і мене переконував їхати з ним, мовляв, полковник зацікавлений, щоб мати у своїй полковій лікарні доброго хірурга. Але я ще тоді мав деякі амбіції та ілюзії, гадаючи, що зможу зачепитися десь в Австрії чи Баварії, а мої у Празі, бо після Паду і та Венеції якось не дуже баглося їхати в глушину. Однак на всі мої листи, надіслані різним герцогам та графам, я отримав відмову або мовчанку. Та восени вже довше роздумувати не було як, бо остаточне безгрошів'я нагадувало мені про себе щодня. А тим часом мій товариш Мартин Айрер зібрався в дорогу до Львова, де чекала його спадщина по щойно померлому стрійкові. Небіжчик був аптекарем, і то неабияким, а з титулом «королівський»,
бо щоразу, коли король прибував до Львова, його обслуговували лише в цій аптеці. Стрийко не мав дітей, а що був заможним міщанином, то повністю оплатив Мартинове навчання на фармації, бо Мартин, як і я, теж зостався сиротою. На щастя, а хто знає, чи таки справді на щастя, про що, панове, зможете судити щойно наприкінці моєї оповіді, зголосився він до мене, аби я товаришував йому в подорожі. І на ту пору я дуже цим утішився. Мартин у Львові не мав нікого знайомого і ніколи там не бував. Але багацько чув про те славне місто, отож мене підбивав лишатися з ним у Львові та разом провадити аптеку, водночас не занедбуючи лікарської практики. Мені не хотілося починати свою кар'єру з того, що буду сидіти в когось на шиї, але ради не було, і вирушили ми в дорогу в листопаді 1646 року. Альпи вже були вкриті снігом, і велетенські сосни обабіч гористого шляху вітали нас, наче вартові до пекла, бо хурдига снігова замітала обличчя, а коні налякано форкали і ледве чвалали. З Божою поміччю ми здолали цей важкий шлях, зрештою були не самі, а пристали до валки купців, а вже за Альпами зустріла нас тепла осінь і розкішні винниці кремса та шпіца, де ми на кілька днів зупинилися та посмакували тамтешні вина. І така гарна погода сприяла нам і далі, аж поки ми не проїхали Карпати, бо тут уже в Галицькій Русі чекали нас сніги. Ми їхали сніговою долиною, яку продовжував припорошувати лопатий сніг, схилившись на кінські гриви та набундючившись, наче круки, у своїх чорних плащах та чорних капелюхах, насунутих на очі. Інколи кидали погляд поперед себе, а відтак знову потуплювалися і дрімали, вигойдуючись у такт з головами коней. Далеко попереду в легкій поволоці вже вгадувалися дзвіниці шкла з позаземляного валу з частоколами. І коли ми тішилися, що вже скоро, за яких кілька миль, опинимося у Львові і нарешті спочинемо в теплі та затишку, мені здалося, що я помітив попереду рух. Щось темне мигнуло в кущах і причаїлося. Ми сповільнили коней, напружилися і поклали руки на пістолі. За хвилю з кущів пролунав постріл. Мартин зойкнув і припав до кінської шиї. Я вистрілив, у кущах хтось скрикнув, а коли друга куля пролетіла у мене над вухом, то, не розмірковуючи, вдарив коня шпорами і погнав просто на кущі, не даючи нападникові змоги перезарядити зброю. Звідти вискочив чоловік з мушкетом, другий лежав горілиць у крові і вже не дихав. Кінь вдарив передніми копитами розбійника, збив його з ніг, я зіскочив з коня і, приклавши кинджал до його горла, запитав: «Хто вас послав?» «Ми не знаємо», – закліпав з переляку той. «Ми сиділи в корчмі біля Краківської брами. До нас підійшов якийсь чоловік. Його обличчя закривали криси капелюха, і темно там було, тільки клинчик борідки стирчав. Він описав вас, дав нам гаманця і сказав, аби ми вас підстерегли на дорозі». «Обох?» «Ні, того, хто має на оці чорну опаску. А якби був хтось при ньому, то і його». «Але ж з вас кепські стрільці». «Та пальці, пане, закоцюбли!» Голос у нього тремтів від страху. «Ми ж вас довго чекали з самого ранку, а ви іно зараз прибули. Я казав, що треба бруки зігріти, але мій товариш не дозволив багаття розкласти». Він був би ще щось молов, убачаючи у тому торохтінні своє спасіння, мов би тими словами хотів розжалобити, переконати, що нема тут його провини, що вони були лише найманцями, виконавцями чужої волі.
І коли я висмикнув з-за пояса мотузку і почав скручувати розбійникові руки, той полегшено зітхнув і замовк, маючи надію, що тепер його вже не вб'ють. Опісля я кинувся до Мартина. Той уже сповз з коня і важко дихав на снігу. Рана в живіт, очевидячки, була смертельна, але я розщепнув на ньому каптан в надії, що куля вдарила і навбік. Але, на жаль, так не було. Спробую тебе довести до міста, може, там зарадять. Та ти ж добре знаєш, що не зарадять, прошепотів Мартин. Пам'ятаєш, скільки ми таких ран набачилися, коли малисьмо бурду з турками? Він мав рацію. Рана в живіт завжди була безнадійною, бо внутрішній крововилив не давав жодних шансів. Мартин втрачав кров і блід на очах. Я був змушений хіба безсило спостерігати за тим, як він покидає цей світ. Але Заки ще був при пам'яті, я просив його, аби висловив свою останню волю, котру я виконую будь-якою ціною. Він узяв мене за руку, стиснув і прошепотів. «Обіцяй, що зробиш те, що я тебе попрошу». Я кивнув. Тоді він зусиллям вказав рукою на торбу, приторочену до сідла, і продовжив, затинаючись. «Там усі мої папери і заповіт стрійка. Там також є трохи грошей. Я однаково помру, а ти цим можеш скористатися. У стрійка нікого не було, крім мене. Скажеш, що ти, то я. Мартин Айрер із Зальцбурга». Я намагався заперечити і заспокоїти його, але кого я мав заспокоювати? Такого самого медика, як і я? Він знав, що помирає. І не було на те ради. Однак погодитися на ту авантуру, яку він мені пропонував, я не міг. Мені здавалося, що то страшний гріх – переймати на себе чуже життя і жити ним. Жити цим не своїм життям, замість того, хто відійшов. І весь час усвідомлювати, що це не твоє життя, не твоя доля і не твоє щастя, а просто жити і смерть під язиком тримати. А вже ж, я можу розмовляти так, що ніхто й не здогадається, що я Лукаш Гулєвич, національність українець, народився в Галіції, як записався я в університеті. А не австрієць, можу і венеційцем прикинутися. Але страх мене обіймав при думці, як я буду почуватися сам на сам зі собою. Як буду намагатися забути своє ім'я і не видати себе, коли воно десь ненароком пролунає, хоч і звернене до когось іншого. Усі ці думки промайнули вихором у моїй голові, а туманіючі очі Мартина дивилися з надією і вимагали негайної відповіді. Раптом пролунав глухий тупіт копит, і на овиді вигулькнув ще один вершник, теж у всьому чорному. Я висмикнув Мартинового пістоля і звів цингель, бо ану ж то хтось, хто найняв убивць. Вершник спішився і замахав обома руками, даючи зрозуміти, що немає лихих намірів. Ліве око його було закрите чорною опаскою. Вислухавши мою оповідь про те, що сталося, він поцікавився, чи збійці підстерігали саме нас. «Невідомо», – відказав я. «Їм лише дали опис, але під той опис і ваш мость підходить». Незнайомець усміхнувся. «Щоб мене дідько рогом штрикнув, коли я не довідаюся чогось більше. Піду перебалакаю». Він пішов до розбійника. І за хвилю ми почули кілька глухих ударів та стогін. «Милосердя! Милосердя!» Відтак пролунав ще один удар, хрипіння, і все стихло. Незнайомець повернувся. «Так виглядає, що вони й справді не знали, на кого чекали. Може, на мене, а може й ні.
Єдине, в чому признався, що мали забрати торбу. Але вміст торби їм невідомий. А що ми всі при торбах, то й далі нічого не ясно. «А може не варто було його вбивати?» – сказав я. «Міг би вказати нам замовника?» «Яким робом? За клинчиком борідки? Чи за голосом, який нашіптував їм на вухо?» «Нехай йде до пекла!» «Я Йоган Калькбреннер, лицар з Кенігсберга, доктор філософії і медицини. А ви хто?» «Ми з Венеції. Я...» Але тут випередив мене Мартин. «Я Лукаш Гулевич зі Страча, а то мій товариш Мартин Айрер з Зальцбурга». Він відсапався і зітхнув. «На жаль, мушу покинути ваше приємне товариство». «Рана і справді така поважна?» – запитав лицар. Я кивнув. «Живіт?» «Ова!» – він похитав головою. «А можна оглянути?» «Ми теж медики», – сказав я, розхиляючи на Мартинові каптан. «Але гляньте й ви». Він вклякнув просто в сніг, простягнув руку до рани, але відразу ж і відсмикнув. «Куля там?» – запитав, гадаючи, чи не вилетіла вона наскрізь, та не зважуючись перевертати пораненого. «Мені доводилося намацувати і виймати кулі пальцями, але не в цій частині живота. Ану, вдихніть, якомога глибоко і видихніть». Мартин вдихнув і в ту ж мить закашлявся, а кров пішла йому ротом. Лицар глянув на мене безнадійним поглядом. «Дайте щось пити», – попрохав Мартин, спльовуючи червону піну. «Присмачте чимось гарячим мою смерть». Він мав на увазі той ром, що ми прихопили були в дорогу. «Питво не присмачить вам смерть, а прискорить її», – сказав Йоган. «Ви ж бо лікар і самі знаєте про це». «Та знаю. Але добрий ковток рому – це якраз те, що мені потрібно перед далекою дорогою». «Не городи дурниць», – втрутився я. «Може, нам вдасться ще тебе довести куди-небудь?» «Зв'яжемо з гілок сани», – сказав Йоган. «Покладемо пана Лукаша на них та приторочимо до його коня. У шклі хтось мусить нам допомогти». Мартин благально подивився на мене і прошепотів. «То тільки даремні муки, не довезете мене!» І, зиркнувши на мене, наголосив. «Роби, як я сказав, тямиш, і нехай тобі Господь помагає». Він ще усміхнувся побілілими вустами, і голова його схилилася на бік. «Шкода», – сказав Калькбреннер. «Хто зна, чи не через мене таке лихо? А я, бачте, забарився в Ярославі з однією пишною вдовичкою. Ну, та що ж робити? Повезете його до Страча? Я вам поможу». Разом ми завдали тіло мого товариша на коня, поклавши його навпоперек та примоцувавши ременями, і рушили в дорогу. Ми проминули шкло і за півтори милі проїхали Янів, що лежав над замерзлим озером. Далі через зарослі чагарником гори звернули на південний схід. Покинув я рідну домівку майже півтора десятка років тому, і був певен, що ніхто мене там уже не впізнає. Понадто, що я заріс, як дідько, адже виїхав ще не голившись, а зараз мав чорну борідку і хвацькі гусарські вуса. Я не помилився. Ніхто до мене не признався. Натомість і Віт, і кількоро селян, оглянувши бідного Мартина, не засумнівалися, що то їхній Лукаш. Я залишив їм Мартинового коня і грошей на поховання та парастас, а ми з лицарем, відбувши відспівування у церкві, поїхали далі. Мартинову торбу я прихопив із собою, хоч і вагався ще, чи погоджуватися на його несподівану ласку. Та розваживши, що і так не було кому ту аптеку успадкувати,
та що перейде вона у власність міста, я зважився на цю авантуру. Правда, думка, що збійці могли робити замах таки на Мартина, не покидала мене. А якщо так, то, вочевидь, хтось був зацікавлений, аби Мартин не доїхав до Львова і не отримав спадку. Отже, то міг бути хтось, хто знав, як виглядає Мартин, себто, що він без одного ока. Але звідки? І що буде, коли я назвусь Мартином при обох здорових очах? Чи не варто мені одне перев'язати? Але вже пізно, коли лицар мене бачив. До того ж, увесь час мене не покидало відчуття, що я щось не те роблю. Я шукав і вибрав мирне життя, хоча останнім часом звик до іншого. Я заплющував очі і чув галас битви. Чув, як тріпочуть вітрила і як б'є в мої груди борвій. Зрештою, я в цьому Мартинові признався. То було в шпіці. Ми сиділи на березі Дунаю і пили вино. Я сказав, що мене якась сила тягне назад. Він засміявся і відповів, що то промовляє з мене не я, а вино. Я пробував пояснити, що після усіх наших баталій я уже не той, що був. Я знову потребую гострих відчуттів. Однак він лише сміявся. Але бувало, серед ночі прокидався так само, як і я, волаючи якісь бойові гасла. «Ну ти ж бачиш, Мартине, – казав я, – що ми уже не ті, що були. Я взагалі не впевнений, що ми колись знову станемо нормальними. Війна нас розполовинила. Одну половину тягне у бій, а другу – в рутину життя. І не знати, чи вдасться нам їх якось урівноважити. Отак я всю дорогу розмірковував, пригадуючи ті розмови, і мучив себе ваганнями, аж поки не вигулькнули на обрії вежі Львівської фортеці. Розкинувшись на пагорбах, місто ще зоддалік відкривало безліч своїх приваб. Та щоб ближче ми під'їжджали, то все щільніше воно закутувалося в засніжені сади, ховалося під дахами, наче равлик, у свою шкаралупку, виставляючи на позір самі лише мури та шпилі церков за ними. Краківська брама була відчинена настіж. Варта тільки окинула нас поглядом і дала дорогу. У місті ми з лицарем розпрощалися, домовившись зійтися при нагоді у шинку. І я подався простійсько до магістрату, де зложив усі свої папери і отримав натомість право на успадкування цілого дому й аптеки в ньому. Розділ другий. Книга. Жовтень 1646 року. Переламаний хребет осені. Вітри ярами рознесли ранкові зорі. «Руто! Руто!» Дівчина почула голос, що долинав з хати, і, покинувши доїти козу, поквапилася до батька. Лежав на лаві під ведмежою шкурою, і трусився так, мов би то була не тепла осінь, а глуха зима. Руту вразило його вижовкле і сухе, мов лист обличчя, з напнутими на скронях жилами, білі потріскані вуста з червоними тріщинками, осклілий погляд і голос, що долинав, мов би, з глибин його єства. Серце її тривожно билося, відчувало, що кінець наближається. Але подумки намагалася відігнати його. Тільки б не сьогодні. Тільки б не сьогодні, нехай уже завтра, а ще краще позавтра. І так щодня. Старий чорнокнижник, її батько, вмирав уже так понад місяць. Вмирав тяжко, як і належить чаклунам. Душа не бажала покидати його тіло і трималася з усіх сил. «Ні біл Бог мене не хоче, ні чорно Бог зітхав. Ні в яві для мене місця нема, ані в наві».
Нинішній ранок не відрізнявся від попередніх. Хутенько впоравшись із нехитрим господарством, Рута збиралася піти на луку шукати розрив трави або ж ломи каменю, що восени якраз набирає сили. Як та трава виглядає, ніхто не знає, окрім єдиної птахи – дятла. Тому спочатку треба відшукати дупло, в якому дятел має пташенята, і затулити його каменем. Дятел прилетить, побачить, що ради не дасть, і відлетить, аби повернутися із розрив травою. Досить буде її тільки прикласти до каменя, і він сам розпадеться на друзки. Ось тут і треба пильнувати, куди стеблинка впаде, і підібрати її. Так розповідав батько. Рута мріяла про те, як підступить з розрив травою до скелі на горі Лева, де сплять королівські лицарі разом зі своїм королем, і поцупить королівського меча, яким можна рубати навіть залізо. Рута б тоді одяглася за витязя і поїхала б світ за очі. Геть звідси, бо й так по смерті батька ніщо її тут не триматиме. Вона вклякнула біля лави і взяла батька за руку. Долоня була жовта і зимна. «Руто», – сказав батько, – «я не можу померти і тільки мучуся. Поможи мені». Ці слова різонули її по серцю, вона здригнулася і захитала головою. «Але як? Як я тобі поможу?» «Це все через книгу. Це через неї я не можу піти з цього світу. Руто, візьми книгу, занеси її на берег Полтви і кинь у річку». Серед таємних книг старого чорнокнижника були й цілком безпечні книги, як от «Великий Альберт», «Таємниці чоловіків і жінок» та «Малий Альберт», «Чудесні секрети натуральної і кабалістичної магії», або ж «Непорушна скарбниця тайн». Та лише одну книгу він називав не за її титулом, а одним єдиним словом – «Книга». Хоч і мала вона назву «Егремонт» або «Пекельні сили підвладні людині». А була вона завбільшки у половину людського зросту і стояла в коморі, прикута ланцюгом до кривої балки. Книга була оправлена в шкіру того, хто її сотворив. А поверх шкіри, мов зацний лицар, закута бляшаними застібками та ще й на замок, ключ від якого господар ховав під порогом. Рута володіла деякою кількістю заклинань з решти книжок, але книгу батько не дозволяв рухати. А коли хотів чогось Руту навчити, то брав у правицю свяченого ножа, у лівицю головку свяченого маку, перевертав ножем кожну сторінку великого чи малого Альберта, посипав маком і щойно тоді читав у голос. Так Рута і пізнала була дещо із таємниць світу, хоча душа прагнула набагато більшого. Але батько суворо боронив перед нею браму таємних знань. Вона знала, що до книги були вписані імена всіх дияволів і способи їх викликання. Там можна було знайти все, що завгодно – пентаклі, описи талісманів, ба навіть санктум регнум – спосіб укладання угоди з дияволом. Якось вона підслухала і запам'ятала заклинання, яке промовляв її батько. «О, Люципере, заклинаю тебе покинути той терен землі чи неба, де ти зараз перебуваєш, і наказую тобі силою великого Адонаї, Елогім, Аагла, почути мій голос і не відмовитися виконати мій наказ». Але щоб не занапастити себе на муки, він при цьому писав на пергаменті «Плюс Аглас, плюс Аглахас, плюс Агладена, плюс Імперібус ес Мерітіс, плюс Тріопендент Корпора Раміс, Дісмеус –
et gestus in medio, et divina potestas, dimeas clamator, sed gestas ad astra levatur. Або ж плюс tel, плюс bel, плюс quel, плюс caro, плюс mon, плюс aqua. У тих місцях, де стояли хрести, він хрестився. Батько спілкувався з янголами і духами стихій, використовуючи вчення абата Тритемія, чия праця – стеганографія – лежала завжди під рукою. Він вважав, що думки є елементами світу духів, достеменно визначеними відмежуваннями духовного світу, які ніколи не гинуть, безнастанно втілюючись у свідомість людини. Найпідступнішими і найненадійнішими з усіх були духи повітря, які не бажають нічому підкорятися, окрім найсильніших заклинань. Рута була свідком, як батько виходив на подвір'я, повертався обличчям до лісу і промовляв заклинання, але промовляв їх не звичним своїм голосом, а якимсь надривним, гаркавим, демонструючи всім своїм тілом, кожним рухом, неймовірний імпет, небувалу екстазу, якої ніколи не виявляв деінде. І Рута тоді тремтіла зі страху, але вслухалася у дивні, нетутешні слова, що вилітали з батькових вуст невідомою мовою. Після цих слів духи мали з'явитися, а якщо ні, то треба було повторювати ще раз і ще раз, і батько тоді вже опинявся поза цим світом, глухий і сліпий на все, що діється довкола нього, окрім одного – з'яви духів. Коли ж нарешті йому вдавалося викликати їх, Рута бачила, як повітря ставало зримим, як воно вурдилося на очах, мов скисле молоко на вогні, як виникали у ньому фігури і постаті, хоч і розпливчасті, але впізнавані, з крилами і довгими руками, з розкуйовдженим волоссям і з обличчями, що міняли свої форми. Духів повітря доводилося упокорювати, мов, диких коней, і коли вони нарешті виринали, батько до них уже промовляв лагідним тоном. Після цих слів вони готові були слухати його наказів, хоч і поводилися доволі неспокійно, весь час перелітаючи з місця на місце, то опускаючись, то підіймаючись, і крила їхні шуміли, як шумлять крони дерев. Запам'ятала назавше, як одного разу не послухала батька і, вичекавши, щоб він пішов на лови, знайшла ключ, відімкнула книгу і стала читати. Сторінки книги були гарячого червоного кольору, аж очі обпікали. Важко було розрізнити ті дивовижні, незрозумілі слова, що дрібно висіялися. Вони навівали страх, бо походили із якогось нетутешнього світу, зі світу темряви і таємних шелестів. Рута знала, що батько цю книгу розкриває і не в сутінках, тому затулила вікна подушками, аби на книгу не падало сонячне проміння. А сторінки вже не так разили очі, і, примружившись, стала вчитуватися. Слово по слові промовляла вона у голос, не відаючи ще, до кого ці слова звернені. Коли раптом гострий холод пронизав її до кісток, а в хатину з-під порогу вповзла сиза густа імла, що якусь мить клубочилася перед її очима, а відтак сформувалася у шкарадну потвору, тіло якої переливалося, мов, у реторті, мерехтіло і струменіло, наче течія, весь час змінюючи свої кшталти. «Чого бажаєш?» – прохрипіло чудовисько. Дівчина отерпла і не могла вимовити ані слова, а воно повторювало і повторювало своє запитання тим самим голосом, що лунав десь із глибин землі, аж доки Рута не бовкнула
перше, що спало на думку, аби но лише позбутися потвори з хати. Принеси води з криниці. І воно вийшло, чи то пак витекло з хати. Прихопивши відра, принесло воду і вилляло на долівку. Потім рушило знову до криниці. І так ходило без перерви, заливши водою всю хату, аж допоки батько не повернувся і не вигукнув щось таке, що скидалося на скрегіт заліза, і тоді чудисько зникло. Батько не сварив Руту, бо й так бачив, що вона на смерть перелякана. Обняв її, притулив до себе і сказав: «Пообіцяй мені, що більше тієї книги не розгорнеш». Той, хто володів книгою, мусив її позбутися у свою смертну хвилину, бо інакше душа його не могла розпрощатися з тілом. Якщо він жив у селі, то довірявся священникові, і той, зібравши селян, наказував їм принести хмизу та розвести багаття, а тоді кидав книгу у вогонь. Коли Егремонт перетворювався на попіл, парох збирав той попіл у мішечок і передавав його помираючому зі словами: «Нехай тобі буде легко». Але Рута з батьком жили на хуторі біля лісу, і поблизу не було жодного села. Рута одімкнула замок, звільнила книгу з ланцюгів і вчасно відскочила, бо книга гупнула на землю так, що курява знялася догори і затанцювала у снопах проміння. Вона ледве зуміла її підняти і покласти на візок. Отак, штовхаючи поперед себе візок, покотили його до річки. Книга була важка, як 7 смертних гріхів, а щокроку ставала ще важчою. Візок раз у раз застрягав у землю. Земля зойкала від болю і вкривалася потом, а над головою куйовдилися важкі олив'яні хмари і тиснули на душу. Чорні тіні лягали попід ноги і наливали їх свинцем. Що далі, то щораз важче було ступати. Візок уже ледве-ледве котився. Усіляке хабаззя з невситимою люттю заплутувалося в колеса. Відчайно хльоскало по ногах, роздирало їх до крові, а тривожний крик вороння, що збивалося у чорний грай і кружляло в дикому хороводі, напоював серце страхом. Але Рута відважно йшла далі, чуючи вже, як нажахано клекоче ріка, як хвилі сичать і піняться, розбиваючи берег та вириваючи з його грудей цілі шматки піску і глини, як скриплять верби над водою, тріщать і лускають, ледь не гупаючи додолу. Хмари пригинали дівчину до землі, навалюючись на рамена, наче важезні лантухи. Здавалося, вона не витримає і от-от впаде під їхньою вагою. Врешті таки вклякнула, але, оперезавшись мотузками, далі волочила за собою того візка, рачкуючи, долоні кривавилися і пекли, коли вона хапалася за косми трави, за кущики і суху землю. Якісь голоси за її спиною гукали до неї, але пам'ятала, що батько заборонив озиратися. Чула своє ім'я, чула голос матері, але певна була, що то не мати, а диявол. І, перехрестившись, повзла далі, аж поки опинилася над самим берегом. Бризки хвиль вдарили їй в обличчя, вона вдихнула свіже річкове повітря і, перекотившись на спину, підняла ноги та попхала ними візок із книгою з берега. Візок не піддавався, грузнув у розмоклий берег, але Рута уперто пхала і пхала з усіх сил, аж крик вирвався з її грудей. Врешті візок перехилився, струснувся і скотився з урвища просто у воду, в якій міцно сплилися руки топельців. Хвилі гучно сплеснули
і підхопили його та понесли за течією. Книга загойдалася на плесі, розганяючи хвилі, потім тріснули на ній усі застібки, відлетіла колодка, і книга розкрилася. Сонце раптом вигулькнуло з-за хмар і пропекло її променями. Вгору шугонуло полум'я, та за мить згасло. А книга пішла під воду, творячи шалений вир на ріці. Рута знесилена лягла на траву і дивилася в небо. Там, угорі, починало розпогоджуватися. Хмари розповзалися, вороня зникло, сонце лоскотало обличчя. Вона лежала і лежала, боячись іти до хати, бо знала, що не застане уже батька живим. Звільнивши книгу, він звільнив і свою грішну душу, яка вилетіла з-під даху. Рута навмисне забила у шпарину під стріхою кілок, аби її розширити, і душа могла вільно вилетіти у світ. Врешті, підвівшись, попленталася до святого дуба, що ріс неподалік від хати, упала на коліна і молилася. Але не християнському богові, а святовитові, якого батько заховав у порожньому дубові. Дерев'яного ідола він колись виловив у річці, виволік на берег, висушив, а тоді шнурами та коловоротом підтягнув до гори і опустив усередину стовбура, що його із середини випалила блискавка. Побачити його можна було, лише зазирнувши у невеличке дупло, до котрого ще треба було доп'ястися, ухопившись за гілку, і тоді можна було уздріти його обличчя, сумне і правічне. Зустрітися з його пронизливим, але нелихим поглядом. «Святовит – наш правдивий Бог», – казав батько. «Але ж Бог один?» – запитувала Рута. «Так, один», – погоджувався батько, – «і ми його звемо Святовитом. Євреї звуть Єговою, турки – Аллахом, а він – один. І ми повинні звертатися до нього тим іменем, яке він нам сповістив, а не якимсь іншим». І вона молилася до Святовита, відчуваючи, як на душі легшає, а в голові прозоріє. Відтак зазирнула до хати і переконалася, що батько вже не дихає. Тіло його, мов би, опало, випустивши дух, мов би, стало плескатішим. Лежав із роззявленим ротом, це ж із рота, либонь, душа й випрухнула, і очі мав розплющені й здивовані. Рута опустила мертві повіки, постояла хвильку, а тоді налила до висушеного коров'ячого міхура сметани, зав'язала у вузлик і, закинувши на плече та прихопивши батькову палицю, рушила до старої Вівді, що жила за лісом. Вівдя була відьмою і помагала всім, хто до неї приходив. З батьком Рути вони зналися віддавна, обмінювалися зілярськими переписами, настоянками, ліками. Вівдя була єдиною людиною, до якої Рута могла звернутися в таку сумну годину. Вона згадала, як улітку ходила зі старою на трави. Вівдя висмикнула якусь билину і простягнула Руті, аби спробували її листочки на дотик. Вони виявилися гладенькі й теплі, мов би хтось їх підігрів. Вівдя відірвала шматочок листочка і спробувала на смак, заплющивши очі. Так вона визначала, чи зілля при силі. Вівдя дуже обережно рвала зілля, намагаючись не пошкодити корінців. А коли потребувала саме корінців, то кланялася до самої землі і дякувала. Потім складала зілля у торбинку, що висіла на поясі.
Торбинка геть уся пропахла тим зіллям, та не тільки свіжим, але й торішнім. І всі голоси того зілля збігалися в торбинці в одне ціле. Коли Рута брала порожню торбинку в руки, то чула їхній шепіт і шелест. Їй вдалося багато знань зіллярських перейняти від старої, і вона відчувала до неї теплу вдячність, геть не сприймаючи її як відьму. Дорога до неї була не близька, вела через густелезний ліс. Швидше не дорога, а стежка, яку протоптали звірі, йдучи на водопій до річки. Рута звірів не боялася, знала до них примовляння. Одне на вовка, друге на ведмедя, третє на змію чи на полоза. Раз було таки стрівся їй вовк, але вона прошептала кілька слів, і він, скулившись, мов би йому соромно стало, зник у хащах. Але боялася Рута усілякої чортівні, яка у лісі водилася, а було її чимало, і читала вона на кожному кроці, особливо під кінець дня, у темних затінених місцинах, звідки вже починав витікати чорний мед ночі, скрадаючись, наче звір. «Руто», – казав їй батько, – «ти ж не така, як усі люди. Ти інша. Ти відчуваєш інакше, і бачиш інакше, і чуєш інакше. Хочеш знати, якими є людські відчуття? Вбери рукавиці і торкнися до будь-чого. Те, що ти відчуєш пальцями, ото і є людські відчуття». Натягни шапку на вуха і слухай. Те, що почуєш, отаким є людський слух. Затули очі краєм хустини і дивися. Те, що побачиш, таким і є зір людський. Рута бачила те, що людському оку було недоступне. Вона помічала маленьких козариків, які шугали з-під ніг, притримуючи ручками свої строкаті шапочки. А при цьому щось пищали, мов курчата. Бачила, як на деревах стрибають чебиряйчики, а потім ховаються у листі, і лише їхні очі зблискують, як роса, і стежать за кожним кроком. Бачила невидимих звірів без тіл і без вуст. Вона бачила, як опар куйовдиться між деревами і формується у страшну роздуту почвару, в якої безліч рук, і руки ті тягнуться до дівчини, ось-ось ухоплять, але вона тоді хрестилася і промовляла «Отче наш». А почвара здувалася, маліла і розчинялася. Дерева обабіч гойдалися і голосно скрипіли, наче рухомі скелети. Гілки так і кралися ухопити дівчину за сукню чи за волосся. Рута відмахувалася костуром, і гілки, мов обпечені, відсмикувалися назад, а дерева аж скрикували і стогнали у безсилій люті. У лісі пахло грибами і вогкістю. У листі вовтузився вітер, здмухуючи павутинки, що припадали до обличчя і не хотіли відлипати. А на дні потічка постукували камінчики, гей випередуючи таємну звістку отим постукуванням. І хоча в довколишньому повітрі панувала невиразна тривога, мов би ось-ось мало щось трапитися, і, здавалося, відчувала це кожна найдрібніша травинка, однак Рута була спокійна, не стишувала кроку ані на мить. І простувала через ліс, не озираючись, хоча за спиною вчувалися різні загадкові шелести і шурхоти. Розділ третій. Аптека під крилатим оленем. Із записок Лукаша Гулевича. Листопад-грудень 1646 року. «Ну, пане Мартине, – сказав лавник, – і член лавничого суду пан Бартоломей Зиморович. Начувані ми про вас та про ваші подвиги.
і, помітивши мій здивований погляд, пояснив. «Стрийко ваш покійний переповідав нам ваші листи, як ви з турками воювали. Ну, хто значить, не доведеться і тут повоювати, бо тривожна настала пора. Ось вам ключі від вашої аптеки. Якби потребували слуги чи служниці, то дайте знати. Когось вам підшукаємо, бо будинок великий та й сад там просторий, то є де руки прикласти». Примітка. Зиморович Бартоломей, 1597-1677. Львівський поет, історик і бургомістр. Перед посадою бургомістра тривалий час був лавником і правником. Я подякував і сказав, що спочатку роззирнуся. На тому ми попрощалися. Будинок Мартинового стрійка стояв на розі ринку і сліпої вулички, що мала назву «Дорога за Оленем», через те, що сам будинок, як і аптека, називалися «Під крилатим оленем». Примітка. Під крилатим оленем цей будинок стояв на місці теперішнього будинку номер 45 на розі ринку і Друкарської. Вгорі, під дахом, і справді був вирізблений олень з розпростертими крилами, а над дверима красувалася вивіска у вигляді ступки, у якій товчуть ліки. Відразу з вулички вели двері до аптеки з трьома просторими приміщеннями, над якими містилося два покої, а над ними захаращене всіляким непотребом горище. Та цього, мов би, замало, то ще й великий підвал з окремим входом, який орендувала винярня пана Вацлава Прохаски з Брна. Сам пан виняр відразу ж поквапився зробити мені візиту і поцікавитися, чи не продовжу я йому оренду. При цьому вручив 10 золотих і кілька пляшок вина. Я сказав, що покіль не маю щодо підвалу жодних планів, і ми з паном Вацлавом розпрощалися в доброму настрої, закропленому Мальвазією. Індермах, як прийнято тут називати задню частину будинку, виходив на садок, що був увесь у снігу, з якого стирчали сухі пагони малини, скоцюрблені галузки кущиків і тоненькі стовбури якихось ще молодих саджанців. Довкола садка височили мури. Мене це цілковито задовольняло, бо не люблю, коли хтось до мене зазирає. Перше, що я зробив, повідчиняв усі вікна, бо застояне важке повітря давалося в знаки. Приміщення аптеки і решта покоїв потребували неабияких зусиль, аби їх прибрати, почистити, витріпати, бо запелюжилося все так рясно, що рухатися я мусив доволі обережно, аби не здіймати за кожним кроком сизих хмарок. В аптеці всі стіни аж до стелі були заставлені шафами і полицями з ясеню. На полицях стояли полив'яні глечики з гданської глини, гарно розмальовані, і на кожному був каліграфічний латинський напис. А в шафах – шухлядки і скриньки, замкнені на ключ і теж старанно підписані. У слоїках, наповнених чимось густим і темним, крізь мутну рідину можна було розгледіти зародки якихось дивних зморщених істот, що непорушно зависли у тій рідині, наче планети незвіданої галактики. Але коли їх взяти в руки, вони починали вигойдуватися і підніматися та опускатися, викручуючись на всі боки, мов би прагнучи задемонструвати кожну найменшу дрібничку свого потворного жовтого тіла. В інших слоїках і пушках зберігалися чудодійні екстракти з цілющих трав і мінералів.
Жмутки засушеного зілля і розмаїті корінці звисали гірляндами зі сволоків, напоюючи приміщення п'янливим ароматом лугів, степів, лісів і заморських нетрів. Примітка. Пушка – кругла бляшанка з накривкою. На жаль, і це все було припорошене і заповутинене, тож доведеться щось викинути, а щось виполокати і знову висушити. За дня сонячне проміння вигравало на слоїках заворожуючу мелодію, повну радісних зблисків і шаленого танцю порошинок. Але увечері вони виглядали похмуро. Сушені змії, черепи і копита звірів висіли на стінах, а посеред ляди вищирював великі жовті зуби, вилинялий людський череп. Із зубів у нього стирчала різьблена глиняна люлька. Ще на ляді була вага з дрібненькими гирками і мідними пелюсточками, на яких було вибито від 1 до 10 лотів. Я спочатку просто не знав, за що братися, і першого дня вивільнив з непотребу на жилому поверсі лише 1 покій, у якому збирався відпочивати. Тепер там, окрім широкого горіхового ліжка і шафи, не було більше нічого. Я викинув на балкон ковдри, перини і подушки, вилупцював їх від душі дощинкою і залишив на сонці. Відтак усе обережно позамітав і мокрою шматою витер. Але коли задоволений собою вийшов з покою, то важко зітхнув. Сходи, що вели вниз, і партер теж були вкриті порохом. Одне слово, на прибирання я витратив увесь день, але розчистив лише невелику частину будинку. Врешті, втомлений, розкоркував плящину мальвазії і випив її біля коминка. Потім заліз під перину, яку вдалося трохи нагріти біля вогню, накрився з головою і заснув. Снилися мені снігові Альпи. Наступного дня я через виняра найняв прибиральниць, Магдулю і Гальшку, моторних молодичок, і вони врешті довели все до ладу, час від часу пускаючи мені бісики з підвій. А коли я спустився у винарню, аби перекусити, пан Прохаска тихенько мені повідомив, що Гальшка, та, котра має пишні перси і вигинистий стан, сама напросилася до мене на прибирання, і що чоловік її помер під час мору, то якби я хотів, міг би взяти її під перину. Я подякував за пораду і поцікавився, чи не міг би пан Виняр мені сам це організувати, бо їх наразі 2, і побалакати з Гальшкою наодинці нема як. Він радо погодився, але попрохав мене, аби у дні, коли в Гальшці буде місячка, не пускав її до аптеки, інакше все його вино може скиснути. Та й я ризикую тим, що мої лікарські інструменти можуть вкритися іржею, а ліки звурдяться, бо така страшна сила місячки. Я не став сперечатися, знаючи, що ця премудрість сягає ще часів Гіппократа, і помислив, що не зле було б отримати дещицю жіночої ласки після тієї тривалої мандрівки. Коли я надвечір розрахувався з дівками, і вони вийшли від мене, то почув, як Виняр закликав Гальшку, а за хвилю вона постукала до мене. Я відчинив, вона всміхнулася і сказала: «Ну от, я прийшла». Я запросив її на кухню, присунув їй ослінчика ближче до коменка, в якому збуджено потріскували поліна, і налив вина та вгостив родзинками з запасів мартинового стрійка. «Тут ще багато роботи», – сказала вона. «Я дивилася у шафки, там безліч усілякого аптекарського причандалля, але все воно теж у порохах, нині просто не вистачало часу. Якщо хочете, я і завтра прийду
і поперетираю та перемию всі ті шкельця». Вона шарілася і намагалася говорити про справи, хоч те, що нас єднало, було чимось іншим. Тим, що мало бути попереду. Тим, чого чекали ми обоє. Але вона соромилася, і обличчя її у відсвітах полум'я рум'яніло. Вона не мала і 30. Овдовіти в такому віці, вочевидь, важко. Отож, їй баглося того самого, що й мені. Я узяв її за руку, вона її стиснула, продовжуючи дивитися на танець полум'я. Я підвівся, і ми рушили нагору. Коменка у покою я не запалив, але зимно не було. Гачка зазирнула під ліжко, запитала, а де, і запнулася. Я здогадався, що вона має на увазі нічного горщика, і розвів руками. «А куди ж ви?» – засміялася вона. Я показав на балкон, який виходив у сад, і це викликало в неї ще більший сміх. Вона спустилася вниз, подзенькотіла начинням, потім захлюпотіла вода, і врешті вона принесла чорного череп'яного гладущика з двома ручками. З задоволеним виглядом запхала його під ліжко і стала роздягатися. У ліжку було холоднувато, але наші тіла так пашили, що небавом я під час любощів упрів і мусив скинути перину. Потім серед глухої ночі я притулився до її спини і випнутої сідниці і ще раз увійшов. І цього разу все було повільно і розморено. Коли я прокинувся, гальшки біля мене не було, а знизу долинали запахи їжі. На столику стояла мидниця, а поруч глечик з водою, збоку звисав рушник. Я визирнув у вікно на вулицю і побачив гальшку, закутану в теплу хустину, з чорним гладущиком у руках. Вона чекала навоза, увінченого великою діжею, в яку зливали нечистоти. Четверо смаглявих чудернацько вбраних чоловіків з довгими вусами правили кіньми. Ще один чоловік, либонь їхній господар, стояв збоку і дивився з іронічною усмішкою, як люди підходять до діжки і, відвертаючи голови, виливають в міст своїх горщиків, а потім так, мов би, вчинили яке святотатство, хутенько зникають. Горщики були різні – білі, барвисті, менші і більші, але чорного не було ні в кого. А цікаво, що в ньому варив аптекар? Може, квасиво гірки? Заки я вбрався і помився, гальшка повернулася. І, усміхаючись, поставила гладущика знову під ліжко. «Яєшню будете?» – запитала. Замість відповіді я поцілував її, вона засміялася, мабуть, їй до вподоби була моя маломовність. Після сніданку гальшка зайнялася чищенням аптекарського приладдя, а я занурився у підручники. На щастя, у перші роки у Падуї нас посилено навчали готувати ліки самим, але, передбачаючи, що аптекарський цех захоче мене проекзаменувати, я вирішив оновити свої знання та почав студіювати найпопулярніші ліки, аби в день, коли аптека запрацює, не вдарити писком об ляду. Багато ліків практично були мені відомі, треба було тільки поновити у пам'яті рецептуру та пропорції. На щастя, у книжках та в записках Мартина і його стрійка можна було знайти багато чого цікавого і важливого для мене. Хоч і траплялися такі дивогляди, як «Деквінта есенція», «Аурора філософорум», «Філософія окульта», «Тесаурус тесаурорум» та інші. Видно, стрійко Мартина цікавився окультними науками і хто знає, чи не був некромантом. Трактат
клавікула Соломоніс, чи то пак ключ Соломона, присвячений практичній магії, був добряче зашморганий, а на шмуц-титулі виведено каліграфічними буквами. Як оця клавікула мудрість Соломона відчиняє, так нехай же вона відчинить і серця. Фраза не була обірвана, а лише затерта. Видно, там вказувалося, про чиї серця йдеться. Я відразу переставив усі непотрібні мені книжки на найвищу полицю, а які потребував для роботи, розташував під рукою. У книзі рецептів Мартинового стрійка можна було знайти чимало дивовижень.